Зрозуміти український світ, в якому нам з вами судилося жити, неможливо без розуміння його витоків. Саме про це дослідження мого колеги, доктора історичних наук, професора Гарвардського університету. Коротка, всеосяжна, приємна в прочитанні, авторитетна, новаторська. В таких термінах характеризують її читачі більш компетентні, ніж я. І з цими оцінками неможливо не погодитися. Адже Плохієві вдалося створити цілісний серіал. Тут і докладний опис подій на так званому понтійському кордоні межі тогочасного світу. Тут і пакс Монголіка, монгольський світ, який справив величезний вплив на наших пращурів, а через них і на нас з вами. Тут і докладний аналіз історичної, на всі віки значущої зустрічі Сходу і Заходу, який стався якраз на тогочасних українських землях, та наступний їх розтин найбільшими тогочасними монархіями – Австро-Угорською, Прусською, Російською. Народження нації, втрачені мрії, комунізм і націоналізм, реалії сталінської фортеці і нацистського Лебенсбраун і рівно ж повоєнного совітського кацету. Нові надії, нові ілюзії, нові розчарування і знову піднесення, яке визначить долю Європи і отже світу. Сергій Плохій, «Брама Європи. Історія України від скіфських воєн до незалежності». Моя книга.